Чи з'являється об'єм даної ситуації? Заборонено. Проходить тести разом з інструктором Олександр Він, колишній військовий, отримав поранення у 22-му році під Ірпенем. Нині чоловік на візку та попри все хоче опанувати нову професію. Пошуку роботи, саме більш такий оптимальні варіанти – це перевозки. Тобто можна заключити договір з фірмою, займатися перевезеннями. Доки ж був на службі, розповідає Олександр, часу на навчання не мав. Вже після став шукати автошколу. Утім, на категорію С1 в жодній не було ліцензії. Про заняття на базі університету прочитав в інтернеті і дізнався. Тут з акредитацією все в нормі. Я зразу зв'язався з представниками цієї автошколи, спросив, які б документи потрібні, вони мені предоставили, які потрібні документи. І я вже надав документи і після того чекав, коли вже почати теоретичні заняття. Теорію в автошколі вивчають місяць, далі ж переходять до практики. А це ще 7 тижнів занять. Інструктор з водіння запевняє, керувати вантажівкою нескладно. Головне – пам'ятати три важелі – газ, гальма і ще… Сцепління. Він знаходиться ближче до двері, і він дозволяє нам вижати сцепління і включити коробку передач. Дотепер права категорії Б та С1 отримали вже 5 людей з інвалідністю, розповідають в університеті. Ще 20 нині проходять навчання. В нашому виші все зроблено для того, щоб особи з інвалідністю могли почували себе тут впевнено і могли навчатися на нашій відкритій категорії. Наші будівлі обладнані пандусом, обладнані ліфтом бомбосховища та спеціальними санузлами. Поки що це єдина автошкола, яка надає людям з інвалідністю можливість отримати водійське посвідчення категорії С1. Це пілотний проєкт МВС. Якщо бажаєте записатися на навчання, контакти для зв'язку на екрані. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».